Вітаю в ефірі «Зона ризику». Усі знають, що одруження – це серйозний крок. Ми обираємо не лише супутника, але й своє подальше життя. Важко знайти свою половинку, але через прикрість можна її втратити, так і не зареєструвавши стосунки. Як уникнути розмаїтих ризиків, пов'язаних з одруженням? І що таке взагалі щаслива сім'я у нашій передачі? Отже, панове, чим ми ризикуємо, коли одружуємося і влаштовуємо весілля? Ну, скажімо, наше життя – це взагалі досить таке філософське твердження, можливо, якісь роздуми, тому що весілля, шлюб – це, скажімо, на сьогоднішній день це з розділу казок. Коли нас в дитинстві вчили, там, наприклад, всі виходили щасливо заміж, було гучне весілля. А що потім? Тобто в казках ніколи не було продовження. Тому наша мета і чоловіків, і жінок знайти якби свою половинку і на, скажімо, на якихось почуттях зразу ж піти і оформити стосунки. Але з іншої сторони, стосунки часто оформлюються навіть коли люди недосконало один одного знають. Тому для когось шлюб – це щастя, для когось це якісь великі сподівання, надії, для когось це обломані крила, сльози. Можливо, навіть не завжди це все йде в позитивному форматі, це може нести і негативні наслідки. Тому до цього треба підходити свідомо, добре все продумувати і тільки тоді зважуватись на цей серйозний крок, тому що прожити життя – це не поле перейти. Це вибираєш людину, яка буде твоєю половиною і яка має тебе розуміти у всьому, і в щасті, і в горі. І дуже важко поступити своїми егоїстичними якимись тенденціями раді іншої людини. Олександре Івановичу, казка може бути і доволі страшною. Казка дійсно може бути доволі страшною, тому людям, котрі вступають в шлюб, звичайно, треба чесно розповісти своєму майбутньому чоловіку чи дружині про стан свого здоров'я. Як про стан психічного здоров'я, так і про стан сексуального здоров'я. Адже той фах, яким я займаюся, хвороби, що передаються статевим шляхом, можуть передаватися і в шлюбі, якщо молодята достеменно не пройшли обстеження і не дали самі собі оцінку свого фізичного здоров'я. Це одне із перших, ну, звичайно, не основне, але одне з перших питань вступу до шлюбу. Чим ще ризикують люди, які вступають в шлюб? Ну, бажаючи представити точку зору церкви, хочу заакцентувати, що церква сприймає подружжя передовсім як те, що є задумом Божим стосовно людини. І тому, подібно як кожне творіння Боже, подружжя також є створене добрим само в собі. І добрий задум закладений в ньому. І подружжя, як таке, воно створене і задумане самим Господом. Може, перші люди, Адам і Єва, вони були першою подружньою парою, яку Бог благословив. І тому я би хотів, в першу чергу, дивитися на подружжя з позитивного боку. Не з боку якихось ризиків, а зі сприйняттям позитивним того, що з Богом входимо в спільне своє життя, в подружнє життя. Сьогодні ми будемо говорити і про те, як побудувати щасливу родину. Юрію Григоровичу, чим ризикують ті люди, які влаштовують гучне весілля? Ну, шлюб, весілля – це, в першу чергу, урочистості, це пам'ять на довгі роки. Звичайно, після вінчання настають черга урочистості, які проводяться десь на базі якогось закладу громадського харчування або на базі якоїсь приватної садиби. І в деяких випадках окремих ми, на жаль, маємо негативні наслідки після таких от проведення таких урочистостей за рахунок певних причин, про які ми поговоримо трошки пізніше. Щоб їх уникнути, якраз ми і зауважимо нашим слухачам і споживачам так само, чого треба уникати. Пане Олександре, чим ризикують ті люди, які свої стосунки скріплюють печатку і є вже певний документ? Я хотів би сказати, що коли особи вступають в шлюб, вони поки нічим не ризикують. Вони беруть на себе права і обов'язки, які вони повинні добросовісно користуватися на благо сім'ї, на благо своїх дітей, на благо нашої держави. Наш отець Олег сказав, що шлюб він розглядає виключно як добро. А є категорія людей, які кажуть, що одруження – це є зло. Чим ризикують ці люди? Я би сказав так, недурно в старі часи люди говорили, що жінка не рукавиця, за пояс не заткнеш.
Тому, обираючи свою пару, свою половину, людина повинна подумати, готова чи вона з цим жертвувати для когось. Для того, щоб все відбувалося правильно, у нас сімейний кодекс передбачає таке поняття, як шлюбний контракт. Шлюбний контракт – це є угода між двома людьми. Тому що, коли люди кохаються, в нас ще на Україні цього не прийнято. Молоді вони думають, боже, все добре, ми один одного любимо, грудь один за одного ляжемо. Але коли після того, як поставили печатку в паспорті, все чудово починає мінятися. І саме більше рік, два, три підуть дуже багато розлучень. І тоді стоїть питання про майно, про ті всі, як то кажуть, проблеми, які виникають з тим одруженням. Хто кому подарив більше, хто кому менше. Тому для того розумні люди, розумні батьки своїм дітям радять скласти шлюбний контракт. В шлюбному контракті передбачається все, можна передбачити. Вплоть до того, яке майно отримує, починаючи від того, яке прізвище буде отримувати дружина і чоловік після одруження, яке прізвище, ім'я по батьку будуть отримувати діти, і хто буде свідками, хто повинен затратити які кошти на весілля, які кошти, які будуть подаровані, як вони повинні бути розподілитися. Значить, слідуючи, чоловік, які його обов'язки є в сім'ї, що він повинен виконувати, що повинна виконувати жінка, від чого він повинен, вступаючи в шлюб, відмовитися, що він повинен робити. Це ті всі питання, які зобов'язані люди обговорити між собою, тому що після того, як поставили печатку в паспорті, вже пізно. Їх вже треба вже якось прилаштовуватися. А от тоді вже люди вони не можуть прилаштовуватися. Починають один одному виставляти відповідні претензії. Пане Олександре, але коли я готувалась до цієї передачі, я обзвонила масу нотаріальних контор, починаючи з державних. І не знайшла жодної людини, яка би хоч одну таку угоду оформила. Чому? Чому не популярні шлюбні договори у нас в Україні? Я ж сказав, що чому це є наш менталітет. Ми всі привикли про те, що молодята один одного люблять. Як же це можна передбачати шлюбний контракт, якщо це нібито вже є запорука того, що будуть розлучатися? От в чому це йде питання. Коли б, скажімо, батьки, які повинні нести відповідальність своїх чад, роз'яснили б, що шлюбний контракт – це не є питання того, що розлучатися. Це є питання того, щоб не було в майбутньому проблем. Тому що, коли люди одружилися і починаються незрозумілі, як то кажуть, ситуації, вони починають розлучатися. І тоді хто розумніший, хто хитріший, починає думати, як сховати майно, як обдурити ближнього. Як то захопити чогось більше? А є люди-аферисти, які одружуються заради того, щоб вже заволодіти цим майном? Знаєте, якщо говорити про шлюбні афери, то це настільки велика і проблема складна, що нам потрібно декілька циклів. Але якщо сказати конкретно, то шлюбні аферисти поділяються на дві категорії. Це жіночі і чоловічі. Жіночі, то якщо дивитися фільми, такі собі чорні вдови, ну, так? Чорні вдови, як чорні вдови. Це, скажімо, дурно говорить анекдоті, що для того, як чи можна зробити жінка чоловіка мільйонером. Так, якщо він був мільярдер. От. Тому виходить з тієї ситуації, скажімо, якщо брати з жіночої сторони, то жінки вони стараються придбати квартиру, записати на себе, машину, ще якесь майно. Кошти, які є в хаті, вони їх тихенько перекладають на рахунок своєї мами або тата. Ще щось таке. А потім один прекрасний день каже, ну вибачте, мені ти не подобаєшся. І на цьому розійшлися. І чоловік, який мав відповідний фінансовий статус, лишається, як то кажуть, біля розбитого корита. Так же само є дуже багато афер, які роблять чоловіки. Це, я би сказав, до цього особливо треба поставитися. Тому що мужчина, ну, на мою думку, він сильний. І якщо навіть розлучається з дружиною, то це дарю. От я бутилка шампанського, поцілуйчик в щічку, і ми розійшлися, залишилися друзями. Він повинен бути царем. Це, мабуть, дійсно сильний мужчина. Так. А так, коли це жінки починають, коли чоловіки хочуть зробити шлюбну аферу, то це набагато тяжче пережити жінці. По-перше, вона жінка більш вразливіша. Це більше б'є по її почуттям, по її емоціям. Це її стирає як особистість. Ну, були в мене, наприклад, такі, скажімо, дуже такий тяжкий випадок, коли вірмен одружився з нашою українкою, вона мала хороший бізнес, квартиру, це все. І коли вона до мене звернулася, я казав, зупинися, подумай, бо то щось не так, так не буває.
Ні, все прекрасно. Це більше всього, то кажуть, вразливі жінки бальзаківського віку від 30 до 40 років, коли вже вроді би тут не склався, тут принц на білому коні, кава зранку в ліжку, все чудово, все прекрасно. І каже, давай от ми купимо квартиру, от моїх 20 тисяч доларів. Так, а твою продамо, візьмемо великий будинок, будемо жити. Вона продає, звичайно, продають цю квартиру, всі вже готовності переїжджати, знає, де ці гроші лежать, зранку просипається, ні його, ні грошей, ні золота. І ці жінці лишаються нічого. Ні квартири. Ні квартири. Йти до батьків, якщо у кращому випадку, а якщо ні, ну навіть не знаю куди. Тобто таких шлюбних афер є надто багато. І для того, щоб рішитися на такий крок, я вважаю, що перш за все треба піти порадитися до фахівця-юриста. Як себе захистити? Тому що ми, адвокати, ми стикаємося з добром дуже рідко. Ми стикаємося вже більше з проблемою. Коли вже у людини є проблема, коли вже, як то кажуть, вже сталося, і треба це все якось відновити, захистити права. Це набагато тяжче. Тому перед тим, якщо зробити, краще порадитися. А скільки часу потрібно, щоб от скласти цей шлюбний контракт, щоб там все-все-все-все дійсно заготувати? Для того, щоб скласти цей шлюбний контракт, це не є багато часу. Є потрібно просто один вечір затратити між собою, коли люди повинні сісти за круглим столом, взяти, випити чашечку кави, сказати, що вони хочуть один від одного, представити все це, як ти кажеш, свій план, прийти до адвоката, який це все оформить, потім нотаріуса це нормально зареєструвати, і тоді не буде цих проблем. Скажімо, от дуже багато проблем виникає з того, що жінки, не знаю чому, починають перешкоджати батькові здійснити свої батьківські права, спілкуватися з дитиною. Це якщо вже в родині щось не так, так і вони розлучаються? Розлучилися, так? Ну все в житті буває. Ну чому батькові перешкоджати, що він побачився з дитиною? Якщо, скажімо, бабця зі сторони тата, бабця і дідусь, вони ж так же само люблять свого внука, вони ж так же само хочуть взяти на суботу, неділю, піти з ним в парк погуляти, купити йому щось. Чому жінка повинна робити все, щоб вони не бачили? Чому не повинна Олександр, робити ворога? А чи складається так само, якщо люди живуть в громадянському шлюбі, але він визнає дитину? Значить, чи потім такі ж кроки може зробити жінка? Чи за статистикою таке трапляється, ну, дійсно, не так часто? Для того, щоб коли люди живуть в громадянському шлюбі, народилась дитина. І де це, звичайно? В ЗАГС, де дитина реєструється, і там вписується, хто є батьком. Якщо подружжя визнає, що це дійсно її батько. Якщо ні, звичайно, є відповідна стаття сімейного кодексу, яка передбачає, що мати може вписати батька – це будь-яку людину, яка не є батьком. Тобто немає це на увазі конкретно, просто вимишлене ім'я. Після того в нас стає мама-одиначка, яка має відповідний правовий статус. Це держава допомагає дитині і все решта. Коли живуть в громадянському шлюбі і народилась дитина, і батько визнав, що це його дитина, після того вони розійшлися, так же само. Чому перешкоджати спілкуватися з дитиною? Тому що якщо батько живе в другій квартирі, це не означає, що він перестав бути батьком. Але мені найбільше, не стільки я би, жінку можна зрозуміти, жінки це є, сказати, емоційні люди, не будемо, залишимо їх, я то кажу, спокій. Найбільше багато поражають чоловіки, які після того, як розлучилися, починають судити за 50 гривень аліментів. Не розумію цього. Ну як це може бути нормальний батько, який уважає себе, який поважає те, що він носить штани, буде судитися то, щоб дати своїй дитині менше аліментів. Якщо ти вважаєш себе нормальним мужчиною, не хочеш платити жінці, то ти повинен дати дитині на продукти, на одяг і відкласти щось йому, щоб він мав на майбутнє, кудись продовжити вчитися чи ще на якусь скрутну годину. Це є батько, який себе поважає. Або батько, який каже, все нормально, ви живостелі, я все забезпечую. Ще, Олександре, досить часто під час того, люди вже який час пожили, так вони кажуть, ой, він був не такий, і вона була не така до одруження. А потім от є факт сімейного насильства, є факти приниження один одного. Чи можна все це якось передбачити шлюбним контрактом? І, власне, які можуть бути потім штрафні санкції, якщо він вдарив її, якщо вона обізвала його? Я би сказав так, все передбачити. Практично можливо. Але оці моменти, що ви кажете, сімейного насильства, це, мені здається, це саме ганебне, що може бути в сім'ї, особливо, якщо це створює чоловік. Чоловік взагалі не повинен піднімати руку на жінку. Він, якщо не може з нею жити, значить він повинен це зробити цивілізовано, культурно, розійтися і не мучити один одного.
Сімейне насильство, скажімо, зі сторони жінки, якщо жінка принижує чоловіка і створює невносиму обстановку, то також вини чоловік, тому що він так поставив. Я вважаю, що питання в шлюбному контракті повинно бути, все це передбачається. І є відповідніше. Що повинно бути, якщо чоловік підняв руку на жінку, що він повинен відшкодовувати, як? Якщо жінка веде себе невідповідним чином, що повинно бути? Як повинно потім це питання відбуватися на дітях? Хто з дітей і як повинен залишитися з батьком? Хто з мамою? Як повинні потім вони доглядати цих дітей? Но питання насильства, це навіть передбачено зараз ввели нову статтю 173 зі значком 2, про те, що неможливо, що це повинно бути каратися. І це, мені здається, що це дуже великий гріх, як і з людської моральної сторони, так і з церковної. Чомусь ще так здається, що якщо б люди перед тим, як вступають в шлюб, якщо б вони пройшли цю церковну науку, вони б замислились перед тим, що вони роблять, і таких би ситуацій не складалося. І, можливо, навіть і не потрібно було б і деякі моменти обумовлювати в шлюбному контракті, якщо це люди дійсно віруючі. От, власне, головна проблема в тому і криється, що ми намагаємося тут говорити про ці ризики, тобто проблеми, які в майбутньому потім виникають. Але щоб їх не було або їх мінімалізувати, нам потрібно заздалегідь саму особу вже змалку виховувати для вірного сприйняття подружжя, чоловіка і жінки. І тому, власне, церква і перед тим, як благословити подружжя, вона готує осіб. Хоча, можливо, це занадто короткий час, занадто мало часу, щоб дійсно представити це повноту розуміння і взаємовідносин в подружжі. Однак церква, я вважаю особисто, що на даний момент в суспільстві є, більше робить, ніж інші якісь інституції чи організації, тому що намагається донести бачення, концепцію подружжя, доброго подружжя. Хтось може говорити, що це занадто ідеалізоване бачення подружжя, але мусимо ми якось спрямувати до якоїсь мети, до якої ідеал якийсь мусить бути. Звичайно, що це не означає, що ми мусимо досягнути цього ідеалу, але маємо до цього стриміти. І тому церква намагається, щоб попередити оці ризики, ці проблеми, пояснити, розтлумачити, до чого особи мають намір себе зобов'язати. Тому що подружжя, звичайно, що тут пан юрист скаже, що акцентувало на тому, що держава говорить про права і обов'язки. Церква і церковне право говорить про обов'язки і права. Я, в першу чергу, маю обов'язки по відношенню до іншого, до іншої особи. А потім вже маю свої права, і тому на першому місці маю стояти мої обов'язки по відношенню до іншої особи. Потім я вже маю право на щось. Власне, давайте зараз нагадаємо тим людям, які, можливо, цієї осені одружаться, щоб вони ще раз добре подумали, які ж обов'язки вони мають, вступаючи в шлюб. Чоловік і жінка. Звертаючись, власне, до телеглядачів, я хотів би закликати молоді пари, молодих осіб, які мають намір вступити в подружжя, щоб не уникали оцих подружніх наук, які відбуваються в церкві. Там дійсно вам багато що можуть допомогти в чому. Оці зменшити і мінімалізувати оці ризики, на які ви можете себе наразити. В подружжі, у своїх взаємовідносинах. І тому користайтеся цих нагод. Та не тільки священик в цих частинах наук бере участь в поясненні тих чи інших речей, які стосуються подружжя взаємовідносин. Там бере участь і медики, і психологи, які вам також додатково з свого боку пояснюють оці моменти свого фаху, які потім є важливі для того, щоб знайти взаєморозуміння між собою. І тому заохочую вас до участі у цих науках. І Олександр Іванович на початку передачі сказав, що перший лікар, який мав би оглянути людей, які вступають в подружжя, це, мабуть, мав би бути психолог, який би визначив сумісність. От дійсно, за якими критеріями вибирати другу половинку, щоб потім не було багато суперечок? Чи, можливо, суперечки – це і не є показник, адже багато пар, вони часто сперечаються, але, власне, тому, що в них є щось спільне. І коли тебе не розуміє якраз рідна людина, от тоді хочеться з нею трошки посперечатися.
Ну, це скоріше за все, тому що якби що жінки і чоловіки, вони собі в пару вибирають людину, особу, яка виховувала їх в дитинстві. Це ми думаємо, що це там почуття, кохання. Американські психологи, наприклад, стверджують, що кохання – це взагалі біохімічні процеси, зв'язані з виробіткою певних гормонів, які дають людині почуття закоханості, легкості, щастя. Що таке закоханість? Це є якраз переживання певних почуттів, ейфорії, коли людина не може, скажімо, логічно, послідовно мислити. Коли людина... Але ж ми обираємо людину, з якою проживемо рештки життя. Чи можна керуватися тільки почуттями? Ой, щось тьохнуло, так як кажуть більшість жінок. Щось тьохнуло, він до мене прийшов сватати, значить, це моя доля, значить, оце саме та людина. Чи варто цим керуватися? Цим керуватися не можна, але людина має свідому сторону і безсвідому. Деколи безсвідома сторона просто, скажімо, стає ведучою і приймає рішення замість свідомої сторони навіть. Тобто людина, деколи, от, наприклад, інтуїтивно, людина щось озаряє, якась думка, так? От, навіть перше кохання там побачив, і зразу це перше кохання. Ні, це не перше кохання, це просто наша підсвідомість, в якій архівується вся наша пам'ять, видала нам просто знакомий якийсь такий образ з дитинства такого забутого. Це вона може... подібна на маму, так, або наприклад, на бабці. Дід виховував дівчинку і там помер. Дитина за ним тужила, і тут дитина, там дівчинка вже певного віку, вона якусь рису, тон голосу, можливо, статуру, вона... це миттєво. Десь вона побачила, і все, в неї перше кохання, але насправді це просто туга за тою людиною, яку вона втратила. Так же само, як і хлопець. Він вибирає жінку по образу і подобі своєї матері. Ви десь бачили, наприклад, чому свекруха не може житися з невісткою? Тому що вони абсолютно ідентичні. Характери можуть бути, погляди, і вони обоє намагаються вести от, війну за того чоловіка. Мама не може відпустити сина, а жінка, от, це мій чоловік, і починається, по суті, це... як дві самиці воюють за... І чим, скажімо, сильніші характери, так, тим важче. І тому, виходить, в бійні між двома жінками, свекрухою і невісткою, страждає той чоловік. В першу чергу, тому що він стає як іграшкою в їхніх руках. Через нього. Просто вони якби свідомо говорять про те, що він і та його любить, і ця його любить. Але насправді вони одна одній доказують, хто з них на першому місці. Розумієте? Таке, от, тобто, якби, в кого більше переваг. Але ми говоримо про те, що часто вибираємо несвідомо. А все ж таки, от, про що ми мали би подумати? Можливо, хтось збоку нам мав би підказати. Ті самі батьки. Все йде з нашої сім'ї, і дитина вчиться на практиці між батьками. Якщо між батьками в сім'ї злагода, тиша, спокій і є реальне кохання, дитина вчиться приділяти увагу, так як мама з татом спілкується. Якщо вони кричать, то він вже в своєму майбутньому житті буде постійно скандалити, ображати, кричати і принижувати жінку. Але він буде це робити не тому, що він злий чи він її ненавидить, тому що в нього немає іншої моделі поведінки. Модель поведінки закладається від народження буквально до 6 років. Це та модель поведінки, яка потім комусь калічить життя, а когось просто робить досить щасливою людиною. Про це слід замислитись батькам, тому що вияснення дріб'язкових якихось образ перед дитиною, приниження, якісь звинувачення. Ми живемо в такий час, що, скажімо, скільки нам не дай, нам буде мало. Правильно? В смислі, це і гроші, і матеріальні якісь засоби, і нерухоме, рухоме майно. Людина завжди хоче більше, ніж має. Правильно, їй завжди краще там, де її немає. І коли при дитині починати розказувати, що от там мама там чи тато такий, і дитині не потрібно це чути, тому що вона ще того не розуміє, по-перше, а по-друге, виросше, вона оці ж всі негативні моменти перенесе на своє життя, на свого чоловіка чи на свою жінку. Отже, сьогоднішня передача не для тих, хто цієї осені одружується, сьогоднішня передача для мам, які виховують дітей, які одружаться років за 17. Ну, можливо, а може і більше. Коли люди вступають в якісь певні відносини, вони повинні, скажімо, любов, вона сліпа, вона засліплює. І навіть оце, може, перше біохімічне почуття, це йде потяг. Статевий потяг – це перше то, що між людьми виникає. Там немає ніякої розмови про якісь духовні почуття. Вони проходять, приходять з часом і не до всіх. Скажімо так, чомусь з 10 одружень по статистиці 8 розлучень.
І є кризові періоди, тому що коли люди зустрічаються, вони там намагаються справити найкраще враження, показати свою вихованість, обізнаність, вправність, майстерність, і, ну, тобто показати всі свої самі найкращі сторони. Коли люди починають жити разом, в них починаються процеси притирання. Тобто деколи хтось забуває, що треба зранку встати і надіти якусь маску. Людина показує своє істинне обличчя, яке іншій людині, так, можливо, не сподобатись. Правильно? Світлана, а що часто розлучення трапляються через бездітність? Розлучення трапляються через любе. Це може бути, а от, є така хтось статистика? Хоче, жінка хоче народити, чоловік не хоче дитину або не може. Жінка не може завагітніти, чоловік шукає на стороні. Можливо, не завжди, можливо, це просто завуальоване бажання розлучитись. Тому що, якщо люди одне одного люблять, я думаю, що це для них буде не проблема. Сьогодні можна, при бажанні є сурогатні матері, які народжують дітей. Сьогодні можна всиновити дітей. Це не є основна проблема для того, щоб розривати стосунки з людиною, яку брали для життя. Але все ж таки, мені здається, що люди створюють сім'ю заради того, щоб народжувати дітей. Олександре Івановичу, чи ви мені також можете заперечити? Ви знаєте, тут хотілося б дечому заперечити. От шановна колега сказала, ми надто стараємося пояснити шлюбні стосунки з точки зору науки, хімії, фізики і так далі. А це саме ті стосунки, які до кінця пояснити з наукової точки зору неможливо. Це є тайна, яка є, і вона завжди лишиться. Все ж таки, коли ми тут представляємо, власне, науку, медицину, зокрема, хотілося б сказати, що медицина дуже обережна стосовно шлюбу на сьогоднішній день. Це в першу чергу ґрунтується на тому, що надзвичайно велика захворюваність населення на інфекції, які передаються статевим шляхом. І зараз ми маємо, ну, відносно нову, 20 з лишнім років на Україні панує епідемія ВІЧ-інфекції, ВІЛ-інфекції СНІДу. І тому, якщо людина вступає в шлюб не ознайомлена із станом здоров'я свого партнера, це може спричинити і розлучення, бо рано чи пізно все тайне стає явним, але це може прислужитися і до зараження дітей. Хотілося б сказати, ми за новими інфекціями забуваємо старі, а сифіліс у нас панує. І щороку в мене лікується 25-30 жінок вагітних, хворих на сифіліс. В цих випадках, практично в усіх, хвороба принесена в сім'ю внаслідок подружньої зради. І, до речі, частіше подружньої зради чоловіка, а не жінки. Тому, якщо відкинути механістичну теорію шлюбних стосунків, а перейти до духовної, щоб шлюб був тривким, напевне, потрібно виховання, дійсно, як сказала колега, з самого маличку. Як власним прикладом, так і прикладами із казок, прикладами із життя. Ви знаєте, така дуже цікава річ є. Коли вивчати історію сифілісу, ми відзначаємо, що у царській Росії, в Поволжі до революції 17-го року були цілі села, уражені природженим сифілісом. А чому в цей же час в таких селах на Україні природженого сифілісу не було? Власне, а чому? А тому, що менталітет народу був зовсім інший. І духовність, мабуть, була інша. Як би ми не критикували, як жорстоко поступили батьки із дівчиною-покриткою, але в українському народі подружня зрада чи дошлюбні стосунки дівчини вважалися карою гідною смерті. Це було надто жорстоко, але це трансформувалося десятками поколінь, і це вкорінилося у народні звичаї. Тепер відроджуємо народність, тягнемо до школи вишити рушник, прялку і так далі, і плещемо в долоні, як гарно ми зробили українську кімнату. От тягти до школи, до виховання треба традиції саме сімейних відносин. Все-таки на Україні, якщо взяти козацькі сім'ї, було рівноправ'я у сім'ї, традиційно, споконвічно, і козацькі сім'ї давніх українців були надзвичайно міцними.
основані на спільності інтересів, як сказав пан адвокат, на спільності майна. І коли чоловік йшов в похід, жінка цілком пристойно керувала цим всім майном і навіть вчиняла оборону від нападників, які окупували. Оце треба відроджувати. А сьогодні ми кажемо про гендерну рівність. Вона у нас є, вона є в нашому корінні. Вона в нас є, просто ми про неї забули. А хочу запитати пана отця, чи сьогодні суспільний осуд є дійсно таким рушієм? Чи це може вплинути на людину і її стримати? Бачите, якось так цікаво змінюється зараз суспільна думка, особливо серед молоді, що для них суспільний осуд, можливо, більш важливіший, ніж оці принципи, які пропонує церква. Для них легше проігнорувати Божими принципами, а суспільними вони трохи ще трошечки зважають на суспільні принципи, хоча з кожним роком все менше. Тому що оця всесвітня якась така гонитва за свободою від всього, вона переростає у свавілля. Через те це перекидається на відносини в сім'ї, в подружжі, всюди, між людьми. Інших трактується тільки з власної користі, перспективи і бачення. І акцентується на собі самому, як принцип свободи, що я хочу, то я роблю. І навіть цей принцип, який зараз пропонується в подружжі, тобто вільні відносини, без зобов'язань, зійшлися, розбіглися. Перед тим, як я готувала цю передачу, я запитувала молодих людей, на їхній погляд, чим вони ризикують, коли створюють сім'ю. І більшість з них відповіло власною свободою. Навіщо людям свобода? Свобода – це найбільший дар і найбільший бич людини. Але ж вона потрібна не кожному. Це єдина така велика цінність і дар, яку дав Бог людині. Свободу, волю. Бог тільки в цьому не обмежив нічому людину. Вона обмежена розумом, сприйняттям, іншими речами. От волею вона не обмежена. Бог її не обмежив в волі. І людина намагається от вповні використовувати це. І, власне, але вона використовує це без розуму, без розуміння тих чи інших речей. І тому я через це і кажу, що ця воля переростає у свавілля. Тому що тут же ці відносини і бачення, і сприйняття речей, світу, устрою в світі, взаємовідносин, воно зовсім вже перевертається в баченні молодих. Це пропонується, звичайно, що пропагуються ці думки цієї свободи, цієї вільності. Вільності від чого? Питання також. І тут ця воля, свобода стає понад усім. Понад людиною, навіть понад Богом. Але ж сім'я – це найбільша цінність була у всі часи. Через те, і що ми робимо вибір, ми хочемо створити сім'ю, оцю найбільшу цінність. Проблемою є те, власне, що ігнорується цими принципами, які побутували в суспільстві, зокрема українському, віддавна. Оце, можемо порівняти ті періоди, скажімо, початок 20-го століття, подружжя, сім'ї. Скільки розлучень було туди, а скільки зараз? І чому? А тому, що тоді люди дотримувалися оцих принципів християнських. Вони шанували оті Божі заповіді, вони розуміли цю цінність подружжя і задум Божий стосовно подружжя і сім'ї. І тому набагато менше оцих проблем і ризиків було. Зараз їх набагато більше, тому що молодь, чомусь шукаючи оце волю, так звану понад усе, вона ігнорує всім. І тому і оця певна невідповідність, ці ризики, ці проблеми, вони переходять на все. Вони руйнують цей устрій і руйнують саме подружжя і сім'ю. І головне, що тут є такий парадокс, що сама людина руйнує своє щастя, своє подружжя, свою сім'ю. Вона сама руйнується, не хтось не прийшов і тобі якусь шкоду зробив. Це ти сам це будуєш і сам руйнуєш. І тому, власне, тут хотілося б заакцентувати знову ж таки, що потрібно все ж таки зважати на ці принципи, стосовно яких влаштований світ, тих принципів, які Бог заклав в світ, тому що Він створив його, створив ці принципи, закони, подружжя, сім'ю, взаємовідносини між людьми, вертатися до них. Бог пропонує цей модель розв'язання тих чи інших проблем, труднощів, питання, чи людина схоче їх прийняти для свого життя, щоб їх прийняти за свої принципи. Пане Олександре,
Найбільше, напевно, цінність – це все ж таки життя. І коли двоє можуть дати життя третьому, це прекрасно. І коли людина спочатку вибирала свободу, а потім в якийсь час спам'яталася, сказала, я хочу сім'ю. Які аналізи необхідно зробити, які тести потрібно пройти? І, власне, от чим ми ризикуємо, якими хворобами ми можемо нагородити оту свою другу половину і дитину? Як я вже сказав, насамперед, все-таки це треба обстежитись на ВІЛ-інфекцію і обстежитися на сифіліс. Звичайно, зараз є дуже швидкі тести, і це буквально кілька годин, навіть до години можна витрати на це, щоб отримати результат, щоб не принести лиха до своєї родини. Звичайно, доцільно було б і чоловікам, і жінкам обстежитися на інші інфекції, які передаються статевим шляхом, які передаються переважно статевим шляхом, в тому числі і інфекції торч-комплексу. Хоча про торч-комплекс то мала б бути окрема розмова, бо це дуже широка тема. Але, ідучи в сім'ю, ти маєш нести туди добро і здоров'я. Дуже багато мені довелось за 36 років роботи бачити поламаних доль, особливо дитячих доль, з приводу того, що батьки своєчасно не обстежились. Кільканадцять років тому в мене була дівчинка на прийомі 17 років з пізнім природженим сифілісом, яка заразилася в утробі матері і прожила так довго. Ну, Богу дякувати, він не приніс якихось руйнівних процесів. Нам вдалося її вилікувати. Дуже гарне, розумне дитя. Вона закінчила школу, закінчила навчання. А потім вийшла заміж. І відголоски перенесеної колись хвороби в неї в крові були. І як їй тяжко було пояснити своєму чоловіку, що не зовсім добрі аналізи крові в неї. Не її вина. Він дійсно її взяв нормально, цнотливо. Ми розмовляли з цим чоловіком. Шлюб благо, що є лікарі. Шлюб збережений, слава Богу, вже двоє діток. Але ви розумієте, скільки ця дитина пережила. Це такий окремий випадок. Ну, кожного року ми лікуємо маленьких дітей. І в утробі матері, вже поза утробою матері. І це є трагедія. Ну, знаєте, що дивно, що саме ні батько, ні мати в багатьох випадках цього не роблять жодних висновків. Зараження венеричною хворобою, в тому числі дитини, перестало бути трагедією, драмою. Це сприймається жартома. І оце надзвичайно турбує. Дуже міняється розуміння, мораль людей. І ще такий маленький приклад. От іде зараз в Сполучених Штатах передвиборча кампанія і в нас. Що рекламують в Сполучених Штатах? Сім'я як зразок. Не фінанси, не шикарна реклама на фоні там поля, комбайна, трактора і так далі. А на фоні своєї дружини, на фоні своїх діток. І те, що за кордоном віджило, так само, як товари на секонд-хенді, воно все в нас. І та мораль, від якої Захід відмовився, щоб вижити, вони її сплавили нам. Дорого ми за це заплатимо, і ми від цього відійдемо. Ну, ціна дуже дорога, непомірна, тому для вступаючих до шлюбу цю ціну треба знати. Ціна може бути непомірною. І Світлана має що сказати? Ну, я абсолютно з цим погоджуюсь, але, можливо, якби моя позиція трошки патує. Я рахую, що людина приходить в цей світ сама і сама з цього світу йде. І вона сама несе відповідальність за своє життя і за всі дії і вчинки в своєму житті. Тому що тільки на власному досвіді, на власних помилках людина вчиться. Також я притримуюсь, наприклад, мені дуже подобається теорія природнього відбору. Я працюю в такій соціальній сфері райадміністрації, Центр соціальної служби сім'ї, дітей та молоді. Я можу зауважити тільки те, що зараз 21 століття, але зараз людей неписьменних, які не вміють читати, стало набагато більше, ніж було раніше. В чому проблема? Ми маємо розвиватися і йти вперед, правильно? Якщо ця людина живе тільки базовими інстинктами,
Її не можна навчити відповідати за свої вчинки, і вона буде їсти, вона буде народжувати. Все, це є базові, тобто ці людини, їх можна поставити, що вона лишилась на якомусь тваринному рівні, і наше суспільство більш тваринне. Але, кого вона буде народжувати? І які потім плоди вона буде пожинати? Просто, наскільки в своїй роботі я стикаюся з тим, що зараз повністю починається деградація нашого суспільства. Люди освічені, розумні, так? Вони менше народжують, тому що вони несуть відповідальність за себе, за свою сім'ю, за цих дітей. Вони знають, що дітей треба поставити на ноги, навчити, дати їм базу. Освіта – це є база, правильно, щоб дитині легше було в житті. Інші ж люди до народження із сімей відносяться абсолютно, скажімо, безвідповідально. Тим більше зараз проявляється тенденція народження тільки заради того, щоб отримувати гроші. Це поставлено вже на рівні бізнесу. Жінка народжує троє, четверо, семеро, потім її позбавляють батьківських прав, але вона не перестає, тобто вона продовжує народжувати. Чому в нас немає засобів чи механізмів впливу на таких людей, тому що вона розмножується. Тобто вона це є вже якби не людина, це є істота. І ці діти, які генофон вона їм передає. Це страшно, тому що потім вони виростають і з вигляду не можна поставити там діагноз, чи та вона, чи є якесь відхилення дуже серйозні. Але в людини є інша модель поведінки. І якщо, скажімо, дитина з якоїсь сім'ї, де інші цінності, зв'язує своє життя з такою дитиною, тут, як би її не вчили, вона не зможе повністю себе переламати. Тому це досить на сьогоднішній день дуже серйозна проблема, тому що от відношення до свого здоров'я. Люди взагалі не ходять по лікарях, взагалі, їм не цікаво. Дуже багато інфекцій розповсюджується. В нас, наприклад, в Тернопільській області проблема вже з ВІЛ-інфекцією досить серйозна. Говориш їм про це, пояснюєш, це не моя проблема, тому що мене це не стосується, от така позиція. Але є ще друге, неосвіченість. Людина неосвічена, їй пояснити, як можна заразитися, що ця хвороба передається, просто цій людині пояснити, що з точки зору логіки нереально. Вона так робить, тому що так робили її батьки. Тому що якщо навіть прослідкувати оці сім'ї неблагополучні, так жили їхні дідусі, бабусі, тобто це вже третє-четверте покоління. Але хіба в неблагополучних сім'ях якраз не народжуються такі діти, які хочуть все перевернути з голови на ноги якраз, це власне? Це дуже мінімально. Якщо це якби розвиток особистості. Якщо... Досить часто все буває всупереч, а не в наслідок. Це буває не часто. Це буває дуже рідко. Це буває дуже рідко з тої причини, тому що якщо сильна особистість, хоче щось змінити, от не подобається дитині жити в якихось таких обмежених умовах, і дитина сама просто відмовляється від цієї сім'ї, йде вчитися, стає на ноги. Тоді, але вона сама мабуть, взагалі проблема в тому, що коли ми готуємося до весілля, ми не про то думаємо. Ми думаємо про сукню, про лімузини, про те, як зорганізувати весілля, про те, як обрати ресторан, до слова. Юрію Григоровичу, звичайно, я не питаю у вас зараз, за якими критеріями треба обирати ресторан, але запитаю так, про що треба думати, влаштовуючи гучне весілля і святкуючи. От після того, як ми все це сказали в студії, я вже і не знаю, що люди святкують по великому рахунку. Святкують узаконення відносин, як правило. Ну, якщо ми вже заговорили за ресторан, то, звичайно, наслідком шлюбу, скажімо так, ну, продовженням, логічним продовженням любого свята – це є застілля. А якщо врахувати наші українські традиції, це стіл в три поверха, це маса напоїв, маса наїдків, які готуються часом декілька днів для того, щоб гості змогли, так сказати, оцінити щедрість господарів і побажати молодим довгих щасливих років життя. Але часом за цим всім забуваються елементарні речі, які потім безпеки приготування, скажімо так, цих страв, які потім можуть привести до різних негативних наслідків. Ну, є два варіанти розвитку подій. Це перше, коли застілля проводиться в якомусь організованому закладі, я маю на увазі, в першу чергу, заклад громадського харчування, це саме оптимальний варіант. Чому? Тому що будь-який заклад громадського харчування, якщо він офіційно відкритий, якщо там працюють люди, вони, як правило, працюють уже з відповідним досвідом, по-перше. По-друге, ці люди проходять профілактичний медичний огляд, тобто є гарантія того, що ці люди
здорові і не будуть якимось джерелом інфекції. Хоча події цього літа, наприклад, в сусідніх областях, ви, напевно, всі чули, вони показали, що і в таких закладах бувають різні негаразди, і в першу чергу, які залежать все ж таки від людей. І є другий варіант розвитку подій, коли весілля роблять, як правило, по селах традиційно, десь в когось вдома, в одних господарів або в других господарів, я маю на увазі, які стають родиною, або по черзі там і там. І от такий розвиток подій нас найбільш, скажімо так, насторожує, і він найбільш небезпечний. Чому? Тому що, як правило, в ході приготування різних страв, страви готуються в різних місцях, по-перше. По-друге, готуються заздалегідь, тобто за 3, за 4, можливо, навіть за 5 днів. Зберігаються не завжди в належних умовах, а це, в першу чергу, холодильне обладнання. От в літній період ми завжди наголошуємо на цьому. По-друге... Та й в осінні також, бо це та й в осінні, так. Несподівано тепло. Наявність холодильного обладнання, наявність, скажімо так, умов для приготування страв. Чому? Тому що от, ну, останні неприємні події, які були в Україні, за даними Міністерства охорони здоров'я, якраз відбулися буквально 5-6 жовтня. Відбулося урочисті заходи весілля, було в одному з районних центрів Одеської області, і 20 осіб потрапило на лікарняне ліжко з підозрою на сальмонельоз. Ну, первинний діагноз гострий ентероколіт, але, в принципі, це, як правило, такі речі закінчуються визначенням, коли вже робляться відповідні дослідження. Юрій Володимирович, а скільки часу потрібно, щоб вилікувати сальмонельоз? Ну, скільки потім треба на дієті сидіти, часу? Щоб відновити роботу? Ваш покорний слуга пару років тому мав можливість на власному досвіді гіркому переконатися, що таке сальмонелла, причому перебуваючи в організованому закладі, ну, скажімо так, два тижні, на жаль, в нашій області це було, два тижні стаціонарного лікування і потім десь рік реабілітації. Ого. Тобто це серйозне захворювання, яке серйозно порушує роботу травневого шляху і, повірте мені, воно дається знаки потім. І багато коштів іде, мабуть, на лікування? Ну, звичайно. Ну, десь, грубо кажучи, для держави, якщо лікувати його, десь до 2000 гривень це треба, щоб вилікувати це захворювання. Ну, якщо щось подібне трапляється на весіллі, то потім можна порвати стосунки зі всіма родичами, звичайно, одразу. Але найбільш небезпечно те, що здоров'я – це само собою. І ви розумієте стан господарів, які мали неприємності на своїх весіллях. Як вони дивляться потім гостям своїм в очі, коли гості, знаючи, що вони отруїлися на цьому весіллі і мали такі негативні наслідки, потім довго лікувалися, а особливо небезпечно, коли труяться діти, коли мають негативні наслідки діти, це взагалі. Так от, що б хотілося зауважити, це весілля, за яке я вам казав, і минулого року, на жаль, ми мали аналогічний випадок негативний в Трибовлянському районі на весіллі, теж всі негативні наслідки виникають внаслідок чого? По-перше, це порушення технології приготування страв. Це, вроді би, ми всі знаємо вимоги, які мають бути. Це мають бути окремі ножі, там, дошки для приготування сирих продуктів і готових продуктів. Знаємо, правда? Що в холодильному обладнанні має зберігатися сира і готова продукція окремо. Має бути якесь так зване товарне сусідство збереження цієї продукції. По-друге, ну, ми дуже обережно завжди наголошуємо на приготуванні якихось багатокомпонентних страв, салатів, в першу чергу, що небезпечно, заливних якихось страв, м'ясних рулетів. Там, де більше участвують, скажімо так, приготування руки людини. І от тут ми виходимо на саму людину, тому що в першу чергу ті негативні наслідки, які ми мали в нашій області і в інших областях, показують про те, що джерелом інфекції залишається таки людина. Тобто є джерело інфекції, а як правило... І не завжди достатньо просто помити руки. Звичайно. Дотримання правил особистої гігієни – це теж дуже важливо, але ще раз наголошую, що от ті випадки, які ми мали, це, як правило, були залучені люди, які, звичайно, ніякого медичного огляду не проходили профілактичного, тобто звичайні люди.
Вони можуть бути фахівцями в своїй справі дуже гарними, але періодично кожен з нас може бути носієм. Це нормальне явище, розумієте ви чи ні? Навіть більше того скажу, що ви можете не відчувати того, що ви є носієм, розумієте? А і чому вимоги нашого законодавства санітарного і під час проведення профілактичних медичних колядів обов'язково проводяться певні дослідження для того, щоб уникнути потім якихось неприємних наслідків. Так от, от якраз у нас, в нашій області, це був одним із джерелом інфекції, це була людина, яка була залучена до приготування страв, і потім харчові продукти, в яких вже розвивалося, скажімо так, сам мікроб, проходило його розмноження, скажімо так, це вже був фактор передачі. Фактично. І я просто не можу зараз не надати слово Олександру і не запитати, а хто ж за все це буде відповідати? Які угоди варто заключати з тими, хто готує їжу, з тими, хто має привезти лімузин, з тими, хто має вести весілля і раптом зірвали голос, щоб весілля пройшло добре? Це я би радив підкріпляти відповідними угодами. Як же саме з рестораном, коли даєте завдаток, щоб ви не прийшли за два дні, вам сказали, вибачте, в нас тут помінялися плани, нам заплатили більше, і ми вам не можемо надати площу. Таких, правда, випадків одиниці, але все одно вони можливі. Якщо у вас є відповідний договір чи чек про передоплату, ви зможете це стягнути, звичайно, і моральну, і матеріальну шкоду. Про те, якщо ви, скажімо, в ресторані відсвяткували весілля і ваші гості захворіли, звичайно, можна подати позов до ресторану. Але це потрібно довести про те, що в дійсності це є з вини працівників ресторану. Якщо, скажімо, це в селі, в шалаші, ну, чесно кажучи, тут я затрудняюся, що можна буде подати позов. Звичайно, позов можна подати, довести його до логічного завершення буде, мені здається, що важко. Та й нікого це в селі, звичайно, ніхто робити не буде. Ну, одне хочу сказати. Для того, щоб все робити, краще це написати на бумазі, щоб підписали дві сторони. Тоді людина має відповідні обов'язки, і вона несе якусь відповідальність, і можна стягнути за невиконання, взяти на себе відповідних зобов'язань. Тому для цього є юристи, які за все це оформлять. І вже на завершення нашої передачі в нас залишається лише одна хвилина. Кожний, будь ласка, по реченню, що має стати от профілактикою створення нормальної, здорової сім'ї? Напевно, з вас, отче Олеже, почнемо. Ну, маючи досвід священичого служіння і праці в церковному суді, спілкування з людьми, подружжями, хотів би насамперед застерегти не спішити з одруженням. Вже молоді спішать кудись, вже хочуть, вже ще малий надто віка, вони вже спішать з одруженням. Не спішити. Краще зачекати. Лише тоді одружуватись, коли дійсно впевнені в своїх почуттях, в своєму рішенні. Тоді лише приймати рішення і одружуватися. І коли людям дають надто багато часу, щоб подумати, вони інколи можуть і до ЗАГСу не дійти. Є так званий передвесільний мандраж. Що це таке, Світлано? Буквально кілька слів. Це, скажімо, одна із видів фобії, коли людина може нормально жити, функціонувати в громадянському шлюбі, але коли вже стосується до реєстрації відносин, людина вдруг в останній момент, якби, ну, якась паніка починається, і людина в самий останній момент може від цього відмовитись. Як правило, ще крім цього, є ще всякі такі весільні забобони, наприклад, якщо загорілась фата, чи впали кольця, чи там десь паспорти забули, люди, можливо, так себе настроюють вже на ці, так займаються самонавіюванням, що потім такі ж ці шлюби все ж таки розпадаються через це. Але отже, тільки треба добре так, подумати, не навіювати собі нічого, треба налаштуватися на те, що життя буде довгим і щасливим. Олександр Іванович, що порадите ви? Я пораджу зрозуміти тим, хто збирається вступати до шлюбу, що сім'я – це тяжка праця, яка не має ні вихідного, ні перерви, ні відпустки. І це поле для компромісів. Але це праця, яка приносить такі плоди, як жодна інша. Дітей. Щасливе життя. Олександре. Я би майбутнім молодятам би все ж таки радив написати шлюбні контракти, зареєструвати його, щоб кожен знав, що не тільки на словах, а на бумазі, який він несе відповідальність перед іншою своєю половиною, які він має права. Юрію Григоровичу, щоб весілля пройшло без отруєнь.
і після весілля, щоб отруєнь також не було? Звичайно, доручати таку важливу справу, як приготування страв, це треба професіоналам. Звичайно, що ми радимо все ж таки в організованих закладах проводити такі речі. Тільки організованих, перевірених, там, де вже проводилися якісь заходи і без таких негативних наслідків. Панове, навіть якщо весілля пройшло не так, як ви хочете, пам'ятайте, що головне – це те, як ви будете жити далі. І щоб у вас була дружня і міцна сім'я. Бажаю вам бути щасливими у шлюбі, і хай ризику у вашому житті буде якнайменше.